Марк Твен. Пригоди Тома Сойера Читає Вікторія Ткачук для каналу Світ Казок. Розділ одинадцятий. Том зазнає мук совісті. Годині о дванадцятій. день По всьому містечку раптом пронеслася жахлива звістка. Не треба було й телеграфу, про який за тих часів і не мріяли. Звістка ця переходила з уст в уста, від сусіда до сусіда, з будинку в будинок, майже з телеграфною швидкістю. Певна річ, учитель відпустив учнів додому все місто здивувалося б, коли б учитель не догадався про це. Біля вбитого було знайдено скривавленого ножа, і хтось пізнав, що цей ніж належав мефові Поттеру. Говорили також, що вночі, годині о другій, один запізнілий житель, повертаючись додому, Бачив, як Потер вмивався в струмку і що Потер, побачивши його, негайно втік. Обставина підозріла, особливо вмивання це не було звичкою Потера. Казали також, що поліція виношпорила все місто, розшукуючи вбивцю обивателі не люблять возитися з доказами і негайно проголошують вирок, але ніде не могла його знайти, що в усіх напрямах розіслано вершників, і шериф певний, що злочинця спіймають до вечора. Все місто зібралося на цвинтарі. Том забув про своє розбите серце і приєднався до всіх не тому, що йому цього хотілося. Він волів би бути за тисячу миль звідти, але його тягла туди незрозуміла сила. Прийшовши на це жахливе місце, він протиснувся вперед і знову побачив похмуре видовище. Йому здавалося, що від того часу, як він був тут, минула ціла вічність. Хтось ущепнув його за руку. Він обернувся і зустрівся очима з гекельбері. Обидва негайно стали дивитися в різні сторони, запитуючи себе, чи не помітив хто чогось особливого в їхніх поглядах, але всі балакали, і увага всіх була прикута до жахливого видовища. Бідолаха, бідолашний хлопець, це наука крадіям трупів, а мефа Поттера повісять, якщо спіймають, гомоніли навкруги. А священник висловився так «Тут перст божий, тут воля Господня. Раптом Том затремтів з голови до ніг, бо неподалік побачив непорушне обличчя індійця Джо. Цієї миті юрба заворувала, пролунали голоси. Ось він, ось він, сам іде. Хто, хто? заволали двадцять голосів. Мев Поттер!» Дивіться, він зупинився. Глядіть, повертається. Тримайте його, щоб не втік. Люди, що сиділи на деревах, над головою Тома повідомили, що Меф Поттер і не думає тікати. Він тільки збентежений і не знає, що робити. Нечувана зухвалість, сказав один із присутніх. Прийшов, щоб спокійно подивитися на діло рук своїх. Не сподівався, що тут люди. Юрба розступилася, і до могили урочисто підійшов шериф, ведучи потера за руку. У нещасного лице було сіре, а в очах жах. Зупинившись перед убитим, він затрусився, мов у пропасниці, закрив лице руками і заплакав. Це, це не я зробив, друзі мої, схлипував він слово честі, даю вам не я. Хто ж тебе обвинувачує? прогримів чийсь голос. Постріл начебто влучив у ціль. Потер підняв голову і оглянувся навкруги з гіркою безнадійністю в очах. Він побачив індійця Джо і вигукнув О, Джо! Ти обіцяв мені, що ніколи. Це ваш ніж. І шериф підніс до самого його обличчя знаряддя вбивства. Потер упав би, якби його не підтримали, і не посадовили тихенько на землю. Потім він сказав Щось підказувало мені, що коли я не вернусь, туди я не знайду. Він здригнувся і, безнадійно, махнувши рукою, мовив Скажи їм, Джо, скажи їм. Тепер уже байдуже. Гекельбери і Том оніміли і вирячили очі, коли цей нахабний брехун, нітрохи не соромлячись, заходився розповідати вигадану ним сцену вбивства. Хлопці щохвилини чекали, що ось ось з ясного неба впаде грім на голову вбивці. Вони дивувалися, чому божа кара забарилася. А коли він закінчив і все ж стояв живий і цілий, їхній слабкий намір порушити присягу і врятувати життя невинно обвинуваченого Потера зовсім пропав. Очевидно, цей мерзотник Джо продався дияволові, а сперечатися з дияволом було небезпечно. Хтось спитав Потера. Чому ж ти не втік, навіщо прийшов сюди? Я не міг інакше, я не міг, простогнав Поттер. Я хотів тікати, але ноги самі притягли мене сюди. І він знову заридав. За кілька хвилин на допиті інді Джо так само спокійно повторив свої свідчення під присягою, і хлопці, бачачи, що Небесний грім так і не побив його, остаточно переконалися, що Джо продався дияволові. Він тепер став для них найцікавішою, хоч і найжахливішою істотою, яку вони бачили коли-небудь, і вони не могли відірвати від його обличчя своїх зачарованих очей, пота вони вирішили стежити за ним уночі, коли нагодиться випадок, сподіваючись як-небудь побачити його жахливого хазяїна. Інді Джо допоміг підняти з землі тіло вбитого і покласти його на віз. У натовпі пробіг трепет. Усі почали шепотіти, що якраз цієї хвилини з рани просочилися краплі крові. Хлопчики подумали, що ця щаслива випадковість вкаже юрбі справжнього вбивцю, але їм довелося розчаруватись, тому що багато з присутніх казали Коли це сталося, Меф Потер стояв за три кроки від убитого. Жахлива таємниця і докори сумління цілий тиждень після цього не давали Томові спати вночі. І якось вранці за сніданком сід сказав Томе, ти так крутишся і так багато говориш у вісні, що не можна заснути. Я половину ночі не спав. Том пополотнів і опустив очі. Це поганий знак, серйозно сказала тітка Полі. Що в тебе на думці, Томе? Нічого, нічого. Але руки хлопця тремтіли так, що він розлив каву. І весь час верзеш такі дурниці, вів далі сід. Вчора вночі ти, наприклад, говорив кров, кров, ось що це таке. І знов і знов без кінця. І ще ти казав не мучте мене так, я скажу, що ти скажеш? Що таке ти скажеш? Усе попливло перед Томом. Важко сказати, що могло б статися, але, на щастя, цієї хвилини тривога зникла з обличчя тітки Полі, і вона сама того не знаючи, прийшла Томові на допомогу. Вона сказала. Ох, це все те жахливе вбивство. Мені самій воно сниться мало не кожну ніч, іноді мені сниться, що вбивця – це я. Мері сказала, що з нею буває таке саме. Сід начебто задовольнився цим поясненням. Том поспішив піти геть. Після цього він протягом тижня скаржився на біль у зубах і на ніч перев'язував собі щелепи хусткою. Він не знав, що сід навмисне ночами не спав і, частенько ослабивши його пов'язку і, спершись на лікті, прислухався до його слів, а потім знову поправляв пов'язку. Помало Том заспокоївся зубний біль йому набрид, і ця вигадка була залишена. Якщо Сідові справді пощастило довідатись щось із невиразного Томового бурмутіння, то він, у всякому разі, тримав це при собі. Томові здавалося, що його товариші ніколи не облишать чинити слідство над дохлими кішками. Ці забавки весь час нагадували Томові про страшну подію. Сід помітив, що Том ніколи не був слідчим під час цих допитів, хоч досі він дуже любив верховодити у всіх нових забавках. Сід помітив також, що Том ухиляється від ролі свідка, і це було дивно. Він також не випускав з під уваги, що Том взагалі виявляв огиду до цих ігор. І завжди, коли міг, уникав їх. Сід дивувався, але нічого не казав. А втім, такі ігри нарешті вийшли з моди і перестали турбувати Томове сумління. Мало не щодня у цей сумний час Том принагідно підходив до невеличкого грачастого віконечка тюрми і передавав туди контрабандою, вбивцеві всякі смачні речі, які вдавалося здобути. Тюрмою була невеличка цегляна будівля, що стояла на болоті край містечка. Вартового при ній не було, та не часто там були й в'язні. Ці подарунки дуже заспокоювали совість Тома. Мешканцям містечка дуже кортіло покарати метиса Джо за крадіжку трупів, вимазати його смолою, обкачати в пір'я і вигнати з містечка верхи на жардині. Але він викликав такий страх, що ніхто не наважувався взяти на себе почин у цій справі, а тому цей намір був залишений. На обох допитах метець починав свою розповідь з бійки, не згадуючи про попереднє викрадення трупа. Тому визнано було за краще поки що не притягати його до суду. Розділ 12-й КІТ І ліки У Тома з'явилися нові турботи. Бекі Течер перестала ходити до школи. Том кілька днів боровся своєю гордістю і пробував викинути Бекі з голови, але йому не щастило. Він почав уночі блукати навколо її будинку і почував себе дуже нещасним. Вона була хвора. Що, коли вона помре? Ця думка гнітила його. Том не цікавився більше ні війною, ні навіть піратством. Усі чари життя зникли, лишився тільки сум. Він закинув навіть свій обруч і палицю вони більше не розважали його. Тітка стурбувалась і почала його лікувати, пробуючи всі можливі засоби. Вона була з тих людей, які дуже захоплюються патентованими ліками і всіма новими лікувальними методами. Невтомно вона проводила різні медичні досліди. Коли в цій галузі з'являлося щось нове, їй кортіло спробувати новину не на собі, бо вона ніколи не хворіла, але на першому ліпшому, хто їй траплявся. Саме в той час входило в моду лікування водою, і пригнічений стан Тома був дуже до речі. Тітка Полі вдосвіта підіймала Тома з ліжка, вела його в сарай і там обливала холодною водою і терла рушником, як скрибачкою. Потім вона загортала його в мокре простирадло і укривала ковдрами, щоб він пропотів, і нещасний потів доти, поки, як він сам казав, жовті плями його душі вилазили крізь пори. Незважаючи на все, хлопець і далі бліднув і марнів, і вигляд у нього був дуже сумний. Тітка додала гарячі ванни, сидячі ванни, душі. Хлопець лишався похмурим, як катафалк. Тітка приєднала до води вівсяну кашу і гірчечники. Крім того, вона щодня наповняла його ніби глечок з силою силенною ліків. Помало Том збайдужів до всіх тортур. Це бентежило старенько до глибини душі. Треба було зламати за всяку ціну його байдужість. У цей час вона вперше почула про нові ліки, болевгамовувач, і замовила собі величезну кількість цих ліків. Покуштувала їх і зраділа. То був справжній вогонь у рідкому стані. Вона облишила лікування водою і таке інше і поклала всі свої надії на нове зілля. Вона дала Томові випити повну чайну ложку і схвильовано стежила за наслідками. Тривога її відразу минула, і душа заспокоїлася, бо байдужість була зламана. Хлопець не міг би стати жвавішим і палкішим навіть тоді, коли б його посадили на жар. Том відчув, що час уже справді прокинутись. Таке життя цілком відповідало його пригніченому настрою, але в ньому дуже багато страждань і мало поживи для душі. Він став обмірковувати всілякі плани порятунку. І нарешті йому спало на думку удати, ніби болив гамовувач, йому дуже сподобався. Він почав так часто просити нову порцію зілля, що, зрештою, надокучив тітці, і вона сказала, щоб він сам приймав ліки і не чіплявся більше до неї. Коли б це був сід, до її щирої радості не примішувалося б ніякої тривоги, але йшлося про Тома, отже вона потайки стежила за пляшкою. Вона помітила, що ліків справді менша є. Але вона й гадки не мала, що хлопець лікував не себе, а щілину в підлозі вітальні. Якось, коли він лікував у такий спосіб щілину, до нього підійшов тітчин жовтий кіт, замуркотів і, жадібно поглядаючи на ложку, попросив, щоб йому дали покуштувати. Том сказав Ой, Пітере, не проси, якщо тобі не хочеться. Але Пітер дав зрозуміти, що йому хочеться. Дивись, не помились, пошкодуєш. Пітер був переконаний, що помилки тут немає ніякої. Ну, якщо вже ти так просиш, я тобі дам, бо я не жадібний, але коли тобі не сподобається, дорікай сам собі. Пітер погодився Том розтулив йому рота і влив туди лоску болевга Пітер підстрибнув на два ярди в повітря і з бойовим покликом став кружляти по кімнаті, натикаючись на меблі, перекидаючи горнятка квітів, чинячи страшенний розгардіяж. Потім він зіп'явся на задні лапи і затанцював на підлозі у шаленому захваті, закинувши голову назад і волаючи на весь будинок про своє невимовне щастя. Далі знову заметушився по кімнаті, несучи на своєму шляху руйнування і хаос. Тітка Полі вийшла саме тієї хвилини, як він, перекинувшись кілька разів у повітрі, виконував свій останній номер, вискочив у на вікно, тягнучи за собою ті квіткові горнятка, які ще лишилися цілі. Старенька остовпіла, оглядаючи кімнату поверх окулярів, а Том качався по підлозі, знемагаючи від сміху. Томе, що таке з нашим котом? Не знаю, тітку, ледве вимовив Том. Зраду нічого подібного не бачила. Що він збожеволів? Слово честі, не знаю, тітко Полі, коти завжди перекидаються, коли у них яка-небудь радість. Невже? Щось у її голосі змусило Тома насторожитися. Так, тобто я так думаю. Ти думаєш? Так, тітко. Старенька нахилилася, Том зацікавлено і стривожено спостерігав за її рухами. Занадто пізно він здогадався, до чого вона гне. З під ліжка стирчав доказ вини чайна ложка. Тітка Полі витягла її звідти і потросла у нього над головою. Том здригнувся і похнюпився. Тітка Полі підняла його з підлоги, як завжди, за вухо, і боляче стукнула по голові наперстком. Ну, сер, поясніть, будьте ласкаві, навіщо ви так мучите безсловесну тварину. Я пожалів його і дав ліки, бо ж у нього нема тітки. Нема тітки? Дурню, при чому тут тітка? Як то при чому? Коли б у нього була тітка, вона попекла б його тельбухи, вона випалила б йому всі кишки без жалю. Вона не подивилася б, що він кіт, а не людина. Тітку Полі почала мучити совість. Її лікування уявилося їй у новому світі. Те, що було жорстоким для кота, могло бути жорстоким і для хлопця. Старенькій стало соромно, і на очах у неї з'явилися сльози. Вона поклала руку йому на голову і лагідно проказала Я ж думала зробити краще, Томе, і це ж пішло тобі на користь. Том серйозно глянув їй в обличчя, тільки куточки його рота ледь ледь здригалися від прихованої усмішки. Я знаю, тітонько, що ви хотіли зробити мені добре. Але ж і я хотів добра котові. Це було і йому корисно. Я ніколи ще не бачив його в такому веселому. Годі, годі, Томе, поки я не розгнівалася знову. Поводься добре, будь розумненький, і тобі не доведеться пити ніяких ліків. Том прийшов до школи до початку уроків. Усі помітили, що це повторювалося з недавніх пір щодня. І сьогодні, як і завжди цими днями. Замість того, щоб гратися з товаришами, хлопець крутився на шкільному подвір'ї біля воріт. Він одмовився від Ігор, говорячи, що не здужає, та й вигляд у нього справді був поганий. Він удавав, що дивиться навкруги, а насправді весь час дивився на дорогу. Поблизу з'явився Джеф Течер і Том зрадів, але за хвилину обличчя його знову було оповите смутком. У школі Том не відходив від Джефа ні на хвилину і всіляко намагався навести його на розмову про сестру. Але недогадливий хлопець не розумів натяків. Том увесь час чекав і чекав, підбадьорюючись щоразу, коли далині з'являлося легеньке платячко і ненавидів ту, кому належало воно, як тільки він переконувався, що вона не Бекі. Нарешті платячка перестала з'являтись, і Том остаточно зажурився. Засмучений, увійшов він до порожнього класу, сів на своє місце, щоб мріяти і страждати. В цей час біля воріт майнуло ще одне платячко утома теленькнуло серце. Мить і він був уже на подвір'ї, лютуючи, немов індієць. Він гукав, реготався, ганявся за товаришами, стрибав через паркан з небезпекою для життя, ходив на голові одне слово, робив усякі геройські подвиги. І весь час при цьому поглядав у бік, чи помічає його Бекі Течер. Але вона, здавалося, нічого не помічала і навіть не дивилася в його бік. Невже вона не помічає його? Том переніс арену своїх подвигів ближче до неї. Він гасав навколо неї з войовничим покликом, зірвав з когось бриль і закинув його на дах, вдерся в юрбу школярів, розкидав їх в різні боки і розтягся на землі перед самим носом у бекі, мало не збивши її з ніг. Вона відвернулася, задерла носа і сказала «Хм, деякі люди гадають, що вони дуже гарні, і завжди кокошаться. У Тома запалали щоки. Він підвівся і сумний, знищений, відійшов набік. Розділ 13 Зграя піратів піднімає вітрила. У Тома на душі було похмуро. Він був здатний на все. Хлопець говорив собі, що він самотній, усіма забутий, що ніхто в світі не любить його. Потім, коли люди довідаються, до чого вони його довели, може, й пошкодують за ним. Він намагався бути добрим, хорошим, але вони йому не хотіли допомогти. Коли вже їм треба неодмінно спекатися його, то що ж? Він піде і хай лають його, скільки хочуть. Чому й не лаяти? Хіба самотній, усіма забутий хлопець, має право скаржитися? Так, його змусили стати злочинцем, вибору нема. З такими думками він дійшов до кінця логу, коли до нього долетіли звуки шкільного дзвону, який скликав учнів на післяобідні уроки. Він заплакав, подумавши, що ніколи, ніколи більше не почує цього добре знайомого дзвону. Примиритися з цим було важко, але що ж робити? Якщо його відштовхують, кидають непризволяще, треба скоритися, але він прощає їм. Том заплакав ще дужче. Саме цієї хвилини він зустрів свого кращого товариша Джо Гарпера. У нього теж був похмурий вигляд, і в душі, очевидно, визрів великий і гіркий план. Без сумніву, вони являли собою дві душі з одною думкою. Том витер очі рукавом і повідомив товариша про свій намір іти з дому, де з ним так погано поводяться і де він нікому не зустрічає співчуття піти і ніколи не повернутися. Наприкінці він висловив сподіванку, що Джо не забуде його. Але тут виявилося, що Джо і сам хотів просити про те ж саме Тома і шукав його з тією метою. Мати відшмагала Джо за те, що він ніби випив вершки, яких він ніколи й не куштував і нічого про них не знав. Очевидно, що він їй набрит, ну і вона хоче позбутися його. Коли так, йому нічого не лишається, як тільки здійснити її бажання. Він сподівається, що вона буде щаслива і ніколи не пошкодує, що вигнала свого бідолажного хлопця в холодний, бездушний світ, аби він страждав і вмер. Два хлопці зажурено рушили далі. Вони умовилися стояти один за одного, як брати, і ніколи не розлучатися, поки смерть не визволить їх обох від страждань. Потім вони заходилися викладати свої плани. Джо хотів піти в пустельники, жити в печері, годуючись сухими скоринками, і вмерти від холоду, злиднів і горя. Але, послухавши Тома, він визнав, що злочинне життя має свої переваги і погодився зробитися піратом. За три милі від міста, там де річка Міссісіпі досягає більше, ніж милю завширшки, є довгий вузький лісистий острів з піщаною мілиною біля верхів'я. Чудове місце для розбійників. Острів безлюдний і лежить ближче до того берега, що заріс густим, майже незайманим лісом, де теж не було жодної людини. Отже хлопці надумали обрати цей Джексонів острів своїм притулком, їм і на думку не спало спитати себе, хто буде жертвами їхніх піратських наскоків. Потім вони розшукали гекальберифіна, і він охоче приєднався до них. Гекові було однаково яку кар'єру обрати. Він був до цього зовсім байдужий. Вони розійшлися, домовившись зустрітися на березі ріки, в затишному місці на дві милі вище містечка, у свій улюблений час, тобто опівночі. Там стояв невеличкий дерев'яний пліт, який вони вирішили захопити. Кожен мав узяти з собою вудочки і гачки, а також їжу, яку їм пощастить здобути. По змозі найзагадковішим і найтаємничішим способом, як і личить розбійникам. Ще до вечора кожен із них встиг поширити серед товаришів звістку, що незабаром у містечку щось почують. Усіх, кому дано було цей туманний натяк, просили тримати язик за зубами і чекати. Десь коло півночі Том з'явився з великим шматком вареної шинки та ще з деяким провіантом. І причаївся в густих кущах на невисокій кручі біля самого берега. З кручі було видно місце, де вони мали зустрітися. Ніч була зоряна і тиха. Могутня ріка лежала внизу, як сонний океан. Том прислухався, телень. Тоді він тихо свиснув. Знизу йому відповіли свистом. Том свиснув ще два рази і дістав таку ж саму відповідь. Потім чийсь обережний голос спитав Хто йде? Том Соєр, чорний месник іспанських морів. Назвіть ваші імена. Гекфін, кривава рука, і Джо Гарпер, гроза океанів. Том запозичив ці прізвиська своїх улюблених книжок. «Гаразд, скажіть пароль. Два хрипкі голоси одночасно прошепотіли в нічній темряві жахливе слово. Кров. Том шпурнув згори свою шинку і скотився сам слідом за нею, подерши при цьому і шкіру, і одяг. З кручі можна було зійти на берег чудовою зручною стежкою, але цій стежці бракувало тих небезпек, які так цінували пірати. Гроза океанів теж роздобув чималий шмат свинини і ледве дотяг його до місця. Фін, кривава рука, поцупив десь казанок і цілий пак напівсарого тютюнового листу, а також кілька стеблин маїсу, щоб замінити ними люльки, хоча, крім нього, жоден з піратів не курив і не жував тютюну. Чорний месник іспанських морів оголосив, що нічого й думати вирушати в дорогу без вогню. Це була розумна думка сірники за тих часів були ще мало відомі. Кроків за сто вище по річці хлопці побачили вогонь, що тлів на великому плоту, підкралися до нього і потягли головешку. З цього вони зробили собі цілу пригоду. Щохвилини казали цс і прикладали пальці до губ, закликаючи мовчати. Хапалися руками за удавані держаки кинджалів і зловісним шепетом наказували один одному якщо тільки ворог ворухнеться, вструмити йому ножа по самий держак, бо мертвий не викаже. Вони чудово знали, що плотарі пішли до містечка і або сплять, або поячать, та все таки їм не було б ніякого виправдання, коли б вони поводились не так, як належать піратам. Потім вони рушили в дорогу. Том віддавав накази, гек веслував на кормі, джо на носі. Том стояв посередині корабля і сердито нахмуривши брови, схрестивши руки, командував низьким, суворим голосом Вгору проти вітру, за вітром. Єсть сер. Тримай прямо, прямо. Єсть, сер. Віддай вітрила. Єсть, сер. Тому що плід спокійно, рівно плив посередині ріки. Всі ці накази давалися тільки про людське око і нічого власне не означали. На яких вітрилах іде судно? На спідніх марселях і бомкліверах, сер. Підніми бомбрамселі, мерщій. Півдюжини молодців на форстенстакселі, швидше. Єсть, сер. Розпусти грот брамсель, шкоти і браси, швидше, швидше. Єсть, сер. Клади стерно під вітер з лівого борту, будь на поготові, щоб зустрічати ворога. Ліворуч стерна. Гей, молодці! Налягай дружніш той самий хід. Єсь, сер. Пліт виплив на середину річки, хлопці скерували його за течією і поклали весла. Вода в річці стояла невисоко, і тому течія була не дуже сильна дві або три милі на годину. Хвилин сорок хлопці не вимовили жодного слова. Пліт плив саме повз їхнє містечко, що було тепер так далеко. Воно мирно спало, тільки де не де мерехтіли, відбуваючись у воді вогники. Всі в містечку спали, не підозрюючи, яка велика подія відбувається цієї хвилини. Чорний месник іспанських морів все ще стояв посередині плоту, дивлячись востаннє на те місце, де колись він зазнав стільки радощів, а потім чимало мук. Йому дуже хотілося, щоб вона побачила його тепер, як він пливе крізь бурхливе море і безстрашно зустрічає біду і смерть, ідучи на зустріч загибелі з похмурою посмішкою на очах. Маленьке зусилля фантазії і Джексонів острів відсунувся в безкраю далечінь. І Том востаннє глянув на містечко з розбитим серцем, але задоволений. Інші пірати також прощалися з рідними місцями востаннє, так що їх мало не пронесло повз острів, але вони вчасно помітили небезпеку і відвернули її. Десь коло другої години ночі пліт сів на піщану мілину кроків за двісті від того місця, де вони вирішили розташуватися, і вони довго ходили туди сюди по коліна в воді, поки не перетягли туди всю здобич. Між іншим вони взяли з плоту старе вітрило. І натягли його в лісі між кущами як намет, щоб прикрити свої харчі, але самі вирішили спати просто неба в хорошу погоду, як і личить розбійникам. Вони розпалили вогонь біля поваленого дерева в темній гущині кроків за двадцять від узлісся, підсмажили собі на сковороді трохи свинини на вечерю і з'їли половину всього припасу кукурудзяних коржів. Ах, яке велике щастя вечеряти так на волі, в незайманому лісі, на недослідженому і незаселеному острові, далеко від людського житла. Ніколи вони не повернуться до цивілізованого життя. Вогонь, що підіймався до неба, освітлював їхні обличчя і кидав червонуваті відблиски на товсті дерева, що зникали в глибині лісового храму. На блискучу зелень і на гірлянди дикого винограду. Коли було з'їдено останні кусники м'яса і останні шматочки кукурудзяних коржів, хлопці в доброму гуморі простяглися на траві. Правда, вони могли б знайти прохолодніше місце, та лежати біля вогнища в лісі це така розкіш. Ну, хіба не славно. вигукнув Джо. Чудово. обізвався Том. Що сказали б інші хлопці, коли б вони побачили нас? Що? То вони прямо померли від заздрощів, правда, Геку? Ха, вже ж», – сказав Гекельбері, Не знаю, як то, а я задоволений. Нічого кращого мені й не треба. Не щодня я наїдаюся доскочу, і крім того, сюди вже ніхто не прийде і не вижене тебе у три вирви, ні з того, ні з цього. І не вилає тебе останніми словами. Це життя якраз для мене, заявив Том. Не треба вставати рано вранці, не треба ходити до школи, не треба вмиватись та робити інші такі дурниці. Ти бачиш, Джо, що піратові не треба нічого робити, коли він на березі? А пустельник повинен весь час молитись, і живе він сам один без компанії. Воно то так, сказав Джо, але я, знаєш, не подумав раніше про це як слід, а тепер, коли я спробував, я таки бачу, що бути піратом куди веселіше. Бачиш, вів далі Том. Тепер пустельники не в такій пошані, як за старих часів, а пірата завжди всі поважають. Пустельники мусять носити волосяницю, посипати голову попелом, спати на голому камені, стояти під дощем і. «А на Нащо вони носять волосяницю і посипають голову попелом? перебив його гек. Не знаю, але так треба, так завжди пустельники роблять. І тобі це треба було б робити, коли б ти пішов у пустельники. Е, ні, дзузьки» сказав гек. А що б ти зробив? Не знаю. Сказав би не хочу й край. Ну, геку, тобі довелось би таке правило, як би ти порушив його? А я втік би, от і все. І був би не пустельник, а йолоп, осоромився б на все своє життя. Кривава рука нічого не відповів, бо він заходився коло іншої справи. Він видовбав з кукурудзяного качана люльку, припасував до неї стеблину, набив її тютюном, приклав до неї жаринку і випустив хмару пахучого диму. Він був у цілковитому захваті. Інші пірати йому заздрили, і потей вирішили незабаром засвоїти цей чудовий порок. Гек знов сказав Томові: А що ж роблять пірати? О, вони живуть дуже весело. Беруть у полон кораблі і палять їх, забирають золото і закопують у землю на своєму острові, в якомусь страшному місці, де його вартують привиди, відьми і усяка нечисть. А матросів і пасажирів вони вбивають і викидають за борт. А жінок завозять до себе на острів, встряв Джо. Жінок вони не вбивають. Так, підтримав його Том, жінок вони не вбивають, вони благородні люди, і до того ж жінки завжди красуні. А який вони розкішний одяг носять, о, весь у золоті, в стріблі, в брильянтах, – у захваті вигукнув Джо. Хто? спитав гек. Та пірати ж. Гек Фін безнадійно оглянув свій власний одяг. Здається, я одягнений не по піратському, сумно сказав він. Але ж у мене іншого вбрання нема. Хлопці втішили його, кажучи, що скоро в нього буде прегарний костюм, тільки вони почнуть свої наскоки, у них буде і золото, і вбрання, і все. А для початку годиться і його лахміття, хоча, звичайно, багаті пірати, перш ніж почати свої пригоди, запасаються відповідним гардеробом. Помало розмова скінчилася. У маленьких утікачів склеплялися очі. Люлька вислизнула з пальців кривавої руки. І він заснув сном стомленого праведника. Гроза океанів і чорний месник іспанських морів заснули не так скоро вони помолились, лежачи й про себе, тому що нікому було змусити їх стати на коліна і прочитати молитву вголос. Насправді вони думали й зовсім не молитись, але побоялись, щоб їх часом не побило навмисне посланим з неба громом. Невдовзі вони почали засинати. Але тут з'явилась непрохана невідчепна гостя, яка звалася Совість. Вони почали невиразно розуміти, що вчинили погано, втікши з дому, потім згадали про вкрадене м'ясо, і тут почалися справжні муки. Хлопці намагалися заспокоїти совість, нагадуючи їй, що їм траплялось і раніше десятки разів тягати з комори то солодкі пиріжки, то яблука. Але совість вважала ці докази. Занадто слабкі і не хотіла замовкнути. Нарешті вони переконалися, що взяті поріг або яблуко це значить поцупити, а взяти чужу шинку, чужу свинину та інші подібні цінності це вже просто украсти, а проти цього є заповідь у біблії. Тому хлопці в душі вирішили, що поки вони залишаться піратами, не заплямують себе таким злочином, як крадіжка. На цій умові совість згодилася на замирення, і наші пірати спокійно заснули. Далі буде. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.